У Чернігові водій маршрутки не хотів везти пільговика. Дитину з багатодітної родини висадити пасажира намагався з допомогою патрульних. Причину відмови пояснив тим, що в маршрутці є одне пільгове місце. На чиєму боці, правда, розбирались наші журналісти. У мене виганяють з автобуса. У мене льготний проїзд, мене з автобуса виганяють. Покажіть мені документи, що одне льготне місце. Почему мені виходити? Почему мені виходити? Да, от я покажу щас. Герой цього відео – 18-річний Ігор Товстоліс. Має статус дитини з багатодітної родини. Нині навчається у коледжі і, відповідно, має право безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Його сьогодні зранку намагався висадити водій маршрутки. Зайшли в маршрут номер 7 напротив України і показав своє удостоверення на гляді сім'ї. Водитель мне отказал, сказал, что у него есть льготные места. То есть у него уже заняты льготные места. Я ему сказал, что нет ограничений на льготные места, и он мне начал уже более высоким тоном: покажи, где мне написано, что льготных мест не ограничено. Одно льготное место на эту машину. Нет, Дрошенко выдал указ. Я прошел в салон, сел. Он еще мне говорил, что занято льготное место, начал кричать там что-то, рот не закрывать на всю маршрутку. И потом он остановился возле «Прогресса», вышел, там стояли полиционеры, полиция стояла, в общем, рядом. И он вышел, привел их. Поліцейські перевірили документи, Ігор поїхав у маршрутці далі. Розповідає, з подібним стикається не уперше. Десь один водій такий на 10 водіїв попадається. Один з 10 в основному. А раніше там кожен другий був. Поведінку водія маршрутки Суспільному прокоментував його роботодавець, директор пас-сервісу Сергій Леоненко. На маленьких машинах ми возимо одне пільгове місце. Ограничення на маленьких машинах. На больших, там, на еталонах, на волошках, там скільки зайдуть, стільки візьмемо. Тому що там вже було одне зайнято пільгове місце, і другого сказав, що не повезу. Ну там, наскільки я знаю, то эти дети, там их было несколько штук, его там начали обкладывать разными нехорошими словами, и он пошел, заупрямился. Сказал, не повезу, и все. Было только я и мой друг, он взагалі-то мовчал. Я разговаривал с водителем, и все. Ну, он мне начал рота затыкать на всю маршрутку, а ну, я тоже трохи ему сказал, что он тоже рот закрыл. Кількість пільговиків в одній маршрутці не обмежена, коментує нам ситуацію начальник міського управління транспорту Олександр Рижий. Один пільговик – одне місце. Цей принцип не є законний. На власний розсуд вони приймають такі рішення. Це є незаконно. Згідно закону України про охорону дитинства, діти з багатодітних сімей мають право на безкоштовний проїзд в маршрутних транспортних засобах, в незалежності від кількості посадочних місць. Також, згідно рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради, ці пільги компенсуються з міського бюджету перевізникам. Вони мають право на безкоштовний проїзд, незалежно від кількості, скільки пільговиків знаходиться в транспортному засобі. Скарги щодо цього інциденту до управління транспорту не надходило, каже Олександр Рижий. Коли ж скарга є, до перевізника можуть застосувати санкції. Від роз'яснювальної роботи до розірвання договору у випадку, коли є багато невдоволених.